Вони так само унікальні, як і ті, хто свій день народження відзначає раз на 4 роки. Міжнародний день рідкісних захворювань або орфанних щороку відзначають 28 лютого, а у високосний рік – 29-го. У нашому місті так само є ті, хто має рідкісні захворювання, борються з ними, лікують і разом із тим втілюють свої мрії. Дев'ятий канал підтримує кількох таких пацієнтів. Їхні історії ми розповідаємо в проєкті «Дніпро Добро». Просто зараз триває аукціон на підтримку 10-річного Михайла Грязнова. Його історія вразила ведучу культурного меню Яну Кондратєву. Вона закликала медійників, відомих спортсменів, селебритіс взяти участь в аукціоні, який допоможе зібрати гроші на кілька операцій для юного музиканта з рідкісним діагнозом. Аукціон уже розпочався. Перші лоти вже виставили і викупили. Слідкуйте за соцмережами 9 каналу і долучайтеся. Нещодавно ми познайомилися, я вже казала, з дуже цікавим хлопчиком на ім'я Міша. Він дуже хороший, він дуже добрий, він дуже талановитий. Ми захотіли йому допомогти і вирішили створити такий аукціон. Так, аукціон пішов, і це дуже радісно, що люди відгукнулись, що вони не тільки купують, а й представляють свої лоти. Це дуже гарно. Ти вже щось дала? Ще ні, але от прямо зараз от хочу віддати свій улюблений браслет. Так, він дуже гарний, я його дуже люблю. От така чудова, цікава прикраса. Для Міші? Так. Хай він теж буде тут з усім.